после даты. Шановні учасники процесу, цього теми на місцю Хмельницької області вдається заява підготовлення стади, ми хотіли справи підготовлення положення. За заяву підготовлення стади, зробити суд особи. Центральна робоча комісія країни, Гучкова рада України, прокуратура Хмельницької області, Гаманіну Кирилл Павлович, Константин Юрійович, Київський організація «Карти Румі», поклоняю, що ж виконує обов'язки Уголі суду від 5 серпня 2016 року про з'яснення рішення суду. Шановні учасники процесу, голові суддя, сподіваю просів, що не з'явився до суду. Вірася, шановна Валентина Олександрівна. Хто у нас? Кривда Валентина Олександрівна, народилась 23 лютого 55 року, місті Лизі Латвія, Європа. З 56 року по сьогоднішній день зареєстрована, проживає за адресою Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Вулиця Січеславська, колишня Кривлівська, будинок 27, квартира 6. За статусом непрацюючий пенсіонер, громадський діяч, журналіст, правозахисник. Так особу Кривді Валентина, що Олександрі не встановлює, типа випадку для виїзду за кордон не зазначено, тому за пасту для виїзду за кордон громадян України, що дійсно до 5 вересня 2021 року. Це питання, а де внутрішній паспорт? Є Валентина, а що там? На який статус знаходиться внутрішній паспорт у вас там? Украли. Украли? На спільному засіданні депутатських комісій Кривлівської міської ради. А зверталися до до органів міграційної служби щодо отримання нового паспорту. Ну я ще не знаю результатів розслідування. Я не маю ще висновків. Я тільки отримаю, що вони не спроможні знайти в 315-й аудиторії, де відомий перелік осіб двох депутатських комісій міської ради і представники Кривлівського інтернату. Як буде відомо, тоді буду оформляти нове. Ну, суд вам бажає успіху в цьому процесі. Шановні учасники процесу, до суду у нас з'явилися інші особи, заінтересовані особи, саме Верховна Рада України, Центральна виборча комісія, прокуратура Дніпропетровської області, Павло Константин Юрійович, також Київська міська рада партії регіонів. Зазначені юридичні особи не виявили, не виявляли, не було бажання слухати, приймати участь у своїх слуханні справи, дискусії, як у їхньої відсутності юридичного інтересу. Вказані юридичні особи зазначали. Ваша думка, що ви можете вибачити слухати справи щодо виконання виступу, виходять свої ви зазначили їх заінтересованості. Будь ласка, ваша думка. Відсутність незаінтересованих насправді осіб, які ви перелікували, в тому разі з прокуратури Дніпропетровської області не перешкоджає згідно чинного цивільно-процесуального кодексу розгляду сьогоднішньої заяви про виправлення виступу. Враховуючи думку чесного процесу, а також позицію сторін, а саме в тому числі як позицію заявника Кирилла, дивитися на сутність вислухати справи щодо виконання виписків, би зазначили заінтересованих осіб. Шановний учасник процесу, вулиця Спросиди, вулиця Святеки, секретар Більченко. Шановні учасники процесу, суд наголошує, що ви маєте право зайти відводи, якщо довідаєте, що суд Станіславі слухав справу. Будь ласка, Антон Олександрович, є у вас відводи? Ти довіряєте її суду? Я не довіряю цьому суду складі. І взагалі в жовтневому, зокрема, судів складу ДЕКТИ і з пресекретарії Більченко. Оскільки мене було не допущено до розгляду публічно, в законний спосіб моєї уточненої заяви щодо встановлення факту, що має юридичне значення, а саме подання Павлова неправдивої інформації до ЦВК на парламентських виборах. Але оскільки описки має виправляти той суддя, який їх допустив, а вони є умисними, то мушу, не довіряючи суду, терпіти в цьому залі судових засідань розгляд моєї заяви, чергове про виправлення описок, в цьому складі суду. Олександре, підсумовуючи, ви вище зазначені. Можете зазначити? Так чи ні? Відводи є, так чи ні?
головуючий суддя Дерта, прессекретарі Більченко цинічно ігнорує норми чинного законодавства, зокрема цивільно-процесуального кодексу, постанову Пленарного Верховного Суду щодо роз'яснення про рішення в цивільній справі, Конституцію України, засади судочинства. А порушники закону для мене це є вороги України, які мають бути за межами України і не смердіти на нашій козацькій славній українській землі. Це мій життєвий принцип. Але я маю, для мене є приваження честі гідності знаходитись тут. Коли Верховна Рада з маленької літери, це не описка. Партія регіонів, два слова, це описка. Брехня Павлова в моєму визначенні береться в лапки, суде йде. І таке інше. Для мене є приниження моєї честі гідності. Я це говорю в третю річницю відзначення пам'яті Небесної Сотні. Революції гідності, на якій я була активним учасником. 71 день я була в будинку профспілок, без виїзду в Кривий Ріг. У мене там все згоріло заради того, що тут був закон, справедливість, правда, гласність, дотримання прав людини. Кругом, в магазині, в суді, в прокуратурі, в міліції, на вулиці. З порушниками це не моя робіта. З порушниками закону я не сідаю ні за стол, не знаходжусь в одному якомусь приміщенні, таке інше. Заявляю і заявляю це публічно, гласно, для будь-якого мікрофону. В судовому засіданні чи на Майдані. Значить, відводів нема, да, Олександрівна? Я все сказав. Рахуючи, ви вище зазначили, я суть розуміє, що відбуде на їх заявлено. Шановний час процесу, розголошується про вашу передбачу цивільного системи поліцію України на самі. Особи, які будуть СУП, мають право. Апеляційна касація, апеляційна скарженіша суду, якщо того призначає закон. Було користувати того право, заводити кому адвоката або іншого фахівця на лиці права, які за законом мають право надавати таку допомогу. Подавати зауваження на фіксацію, на жива фіксацію судового процесу. Це заявити про питання проводити мені докази, якщо є труднощі отримлює відповідних доказів. Визнання позову, відмову позову, залишення позовної заяви без розгляду. Заявити про питання щодо допиту свідки при судовому засіданні. Заявити відводи та інше. Шановні учасники процесу, які є якісь допомоги клопотання, до початку слухання справи, щоб перешкоджати розгляду. Антон Сидайко, попередньо судових засідань, ви завжди бажали оголосити свою заяву, так? Так. Як ви бажаєте, так, оголосити? Так, то є. Антон Сидайко, наслухається за справу, за заявою, що... Це нас є, чи нас є розповідно? Так. Наслухається справа за вашу заяву, за захід номер 23-929-16, від 31 жовтня 2016 року. Будь ласка, оголосіть. Заяву про виділення описку в ухвалі судді Жовтневого районного суду міста Кривого Дніпропетровської області Дерти від 5 серпня 2016 року про роз'яснення рішення судді Жовтневого районного суду міста Кривого Дніпропетровської області Дерти від 31 травня 2016 року. Заява зареєстрована в канцелярії за номером 239-29-16 від 31 жовтня 2016 року. 31 травня 2016 року Жовтневий районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області в складі головуючого судді Дерти за участю секретаря Більченка, не розглянувши по суті у відкритому судовому засіданні цивільну справу порядку окремого провадження за моєю уточненою заявою про встановлення факту, що має юридичне значення, заінтересовані особи Центральної виборчої комісії України, Верховна Рада України, прокуратура Дніпропетровської області, Павло Петрович, політична партія Кривійська міська організація «Партія» іменем України за моєї відсутності виніс неправосудне замовлення рішення про відмову задоволення зазначеної заяви Кривого Рогу.
зазначене неправосудне замовлення і явно корупційне рішення судді Дерти від 31 травня 2016 року не набрало законної сили, оскільки мною на ньому подано 16 червня 2016 року апеляційна скарга до апеляційного суду Дніпропетровської області. 11 липня 2016 року я звернулася до суду першої інстанції із заявою про роз'яснення рішення Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області від 31 травня 2016 року. 5 серпня 2016 року суддя Жовтневого районного суду Кривого Рогу Дніпропетровської області Дерта виніс ухвалу про роз'яснення рішення, якою не задовольнені вимоги моєї заяви від 11 липня 2016 року, вхідний 149-84, про роз'яснення рішення Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області від 31 травня 2016 року по цивільній справі номер 212-10613-14-7. Зазначений повний текст ухвали про роз'яснення рішення від 5 серпня 2016 року я отримала лише 11 серпня 2016 року, на який 23 серпня 2016 року, вхідний 182-47, мною подана до апеляційного суду Дніпропетровської області апеляційна скарга. Але в ухвалі судді Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Дерти від 5 серпня 2016 року про роз'яснення рішення мною виявлено нові умисні описки судді Дерти. Так, в переліку вимог, зазначених на першій сторінці ухвали від 5 серпня 2016 року, які я сформулювала в прохальній частині своєї заяви про роз'яснення рішення, зникла пропущена вами. Наступна. Прошу пояснити, кривду цитую, на чиє замовлення колишньої голови Жовтневого районного суду Кривого Рогу Дніпропетровської області Шум Лариса Івана, заінтересованої особи Павлова Кинів і його представника адвоката Акімова МД, чи сім'ї Вілкулі суд ввів в оману заявника Кривдовева і громадськість, коли іменем України прикриває сформульовану самим Павловим Киню брехню, двокрапка, невідповідність його автобіографічної фрази, цитую Павло, з 2010 по 2014 рік займав посаду голови Криволіської міської організації партії «Рейтинг», його ж автобіографічній фразі безпартійний. Пунктом 2 частини 1 статті 210 ЦПК України передбачені вимоги до описової частини ухвали суду, що постановляється як окремий документ, а саме обов'язково із зазначенням суті питання, що вирішується ухвалою. І доручить мером ЦПК України суддя Дерта самочинно вдався до судового шулерства, викинув вище вказану вимогу до суду першої інстанції з переліку вимог, сформульованих мною в заяві від 11.07 про роз'яснення рішення суду від 31.05.2016. Тим самим самочинно зменшив обсяг моїх вимог в описовій частині ухвали суду від 5 серпня 2016 року про роз'яснення рішення суду від 31 травня 2016 року. В якому вузі це вчать? Відповідно до частини 1 статті 219 ЦПК України, суд може з власної ініціативи або за заявою осіб, які беруть участь у справі, виправити допущені у судовому рішенні описки чи арифметичні помилки. На підставі цієї частини 1 статті 219 ЦПК України прошу суд виправити зазначені вищі описки в ухвалі судді Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Дерти від 5 серпня 2016 року про роз'яснення рішення Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області від 31 травня 2016 року. Перше. Абзац на першій сторінці ухвали про роз'яснення рішення від 5 серпня 2016 року, що починається словосполучення «Заявний Кривда В.О. у своїй заяві від 11 липня 2016 року про роз'яснення рішення суду просить суд, в тому числі, продовжити наступним пропущеним другим пунктом». По умовчанню. У вас методика.
Ось моя вимовна. Кривда просить роз'яснити, наче є замовлення колишньої голови Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Шумлариси Івана, заінтересованої особи Павлова Кию і його представника адвоката Акімова МД, чи сім'ї Вілкуль, суд ввів в оману заявника кривду ВЕО і громадськість, коли імена України прикривали сформульовану самим Павловим Кию брехню. Невідповідність його автобіографічної фрази, цитую Павла, з 2010 року по 2014 рік займав посаду голови Криворізької міської організації партії «Рівні», його ж автобіографічній фразі безпартійний. Зараз будете читати. Друге. Зупинитись продукування нових умисних описок при винесенні ухвали про виправлення описок за результатом розгляду цієї моєї заяви від 31 жовтня 2016 року про виправлення описок в ухвалі судді Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області від 5 серпня 2016 року про роз'яснення рішення суду від 31 травня 2016 року. Третє. Прошу забезпечити мені доступ до правосуддя, гарантований статтею 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, право на справедливий і публічний розгляд моєї заяви про виправлення описок від 31 жовтня 2016 року упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом. Зазначені умисні, явно замовлені нові описки судді Дети обмежують мені доступ до правосуддя, перешкоджають часному і обґрунтованому оскарженню рішення судді Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу судді Дети 31 травня 2016 року про відмову задоволення моєї точної заяви про встановлення факту, що має юридичне значення, яке ще не набрало законної сили. Ухвали судді Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Дети від 24 червня 2016 року про роз'яснення рішення суду від 31 травня 2016 року. Ухвали судді Жовтневого районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Дети від 5 серпня 2016 року про роз'яснення рішення суду від 31 травня 2016 року. П'яти ухвал судді Жовтневого районного суду Кривого Рогу Дніпропетровської області Дети від 19 жовтня 2016 року про виправлення описки в ухвалі суду від 5 серпня 2016 року про роз'яснення рішення за результатом розгляду п'яти моїх заяв про виправлення описок. Перше. Від 15 серпня 2016 року, вхідний 176-31. Друге. Від 19 серпня 2016 року, вхідний 180-45. Від 20 серпня 2016 року, відправлений Укрпоштою, зареєстрований 30 серпня 2016 року, вхідний 186-54. Від 22 серпня 2016 року, вхідний 181-62. І 5 від 23 серпня 2016 року, вхідний 182-39. Кривда Валентина Олександрівна, підпис 31 жовтня 2016 року. Так, шановні, Валентина, шановні, дякую за те, що ви оголосили свою заяву. Будь ласка, ваші доповнення, пояснення, що є, бажання щось пояснити, доповнити. У мене є клопотання. Відкрити автобіографію Павла, розділ «Громадська робота» і прочитати автобіографічний текст про перебування Павлова з 2010 по 2014 рік партії регіонів на керівній посаді керівника Кривоїської міської організації партії регіонів в розділі «Громадська робота». Будь ласка. І дату. Коли він це написав? Аркуш справи. Том номер 2, аркуш справи 194-195. Громадська робота з 2010 року по 2014 рік займав посаду голови Київської міської організації партії регіонів. Крапка. А тепер... Я прошу, 2005 року, по 2010 рік, а 2010 рік. Не треба. Не треба нам депутатство. Там, де він безпартійний написав.
Безпартійний. Безпартійний. А як? Коли він писав? Дати. Автобіографія датована 23 вересня 2014 року. А як же ж так? 23 вересня. Вересень – це 9 місяць. До кінця року. Вересень – жовтень, листопад, грудень. Рік календарний складається з 12 місяців. Так чи ні? Ну, Павло пише, якого вересня 23.09. Так пише. З 2010 по 2014 очолює партію. А потім пише безпартійно. Він написав, не кривда. Я прошу процитувати моє дослідження брехні Павлова. Імені України, святим для мене словом. Так само написано, вибачте. Поки все. Шановні учасники процесу, які здобування по питанню немає? Немає. Так, то по учасникам процесу, що можливо закінчити судову справу, піти до судових дебатів. Можливо, неможливо. Антон Олександрович. Можливо. Так, хочу по учасникам процесу, там місце було судову справу закінчити, піти до судових дебатів. Шановні займники, ваше слово судових дебатів. Ми живемо сьогодні в тотальній брехні. І такі органи, як суд, міліція, прокуратура, правоохоронні, судові органи, утрамбовують кожного дня, щосекундно цю брехню, освячуючи її іменем України. Я прошу при винесенні рішення дотриматись вимог ЦПК, вимог до складання ухвал, вимог постанови пленума від 9-го року, на який ви посилаєтесь, щодо роз'яснення рішення цивільних справ, вимоги до описової, вступної, мотивувальної, резолютивної частини. Викладати вимоги заявника. І розглядаються справи, заяви, позови будь-якому судочинстві, цивільному, адміністративному, господарському, кримінальному в рамках вимог заявлених позивачем заявника. Я прошу суд в форматі правильно-неправильно сформулювати описку чітку, яку зробив дехто всупереч моїх вимог, сформульовано в заяві про роз'яснення, в заяві про описку. Сформулювати правильно, цитуючи мій аналіз заявника, я прийшла в суд, а не в контору. В суд український. Ви сидите під грибом, святим символом України. Не одне покоління поклало голову, щоб це було стверджено. Ігнорування вимог закону, вимог заявника, який прийшов в суд не гратись, не витрачати свій час, суддів, керівників апарату, працівників апарату суду, секретарів, помічників, а добитися правди. Правда, закон і гласність – це ті три фактори, які забезпечують правосуддя в Україні. Немає гласності, а є докази. Закон не працює. Закон цитується, а нема гласності – відбуваються договорники. І таке інше. То у мене єдина вимога – не знущатись над чинним законодавством, не приймати по умовчанні в усіченному віді, обрубувати мене, і називатися деталізацією. Ні, це називається обґрунтування. Тому, якщо я спочатку формулювала в одній з заяв про виправлення писок, їх там нацять штук, і ви одну викидали, як оце зараз в цій заяві я говорю, другу не дописували, і таке інше, то
Потім наступних заяв я вибирала одну описку, одна заява про виправлення цілісності, слідуюча описка, слідуюча заява. Місто втомилось від ваших описок. Я не сказала тут ні разу ваша честь і не скажу. З 10-го року я суда Кривийський не вимовляю це слово всупереч чинного законодавства. Мене ніхто не примушує називати ваша честь тих, хто порушує закон. Зневажає законодавчий вищий орган, Верховну Раду, пишучи з маленької літери, Верховну Раду. І це обґрунтовується. Я зміняю, я прошу змінити рішення. Я прошу дотримуватись українського правопису. В першому класі ще розділ власні імена. Слова установ, які пишуться з великої літери. Я по пам'яті, чи з радянських часів, зараз може це початкові школи звичай. Суддя зробив описку, я була впевнена, і не виправив її. Довів, що це умисно зневага до українського органу, але низькопоклонство перед партією регіонів, два слова з великої літери. І це я прошу змінити рішення. Ось це вам передбачено. Не перебиваю, в дебатах не перебиваю. Я ставлю правку, а не ви. В ім'я пам'яті загиблої Небесної Сотні, Криворіжці, вже там місця нема на тій досі, де вчора були, позавчора. Ви не раз там не були. І їхня пам'ять, їхня кров, їхнє життя не дозволяє їм обходити будь-яку описку, яка принижує честь і гідність не тільки мою, заявника, а всіх українців, які приймаються тим, щоб закон правда стверджувався щодня, повсюди, в судових установах найперше. Мене все. Шановні, з процесом суд видається доставляючи кімнату до сьогоднішнього по справі. Оголосить ухвалу про внесення виборного рішення вступнати до третьої частини 22 листопада 2016 року журнальної судової території Республіки Будівської Дякої. Доручується скидати судове засідання більшого парламента людей, раніше з культуром судового засідання зайняв предупреждений саме виборної описки у парі суду 5 серпня 2016 року роз'яснення рішення про суді справи про тему провадження зайняв предупреждений саме відповідного суду центральної площі комісії країни Верховної Ради України. Добре, ніхто з полиці Павлов за результатами розгляду заяви на розгляд спорту судового рішення місця допомоги та на себе великому об'єму, то визначає час розпитання Київському суду може можливо. Ну, це спокутали з тією частиною. Підставлені вище виклад, як учасні частина першої статті 219 року до суд уходить. Одної заяви кидали на цей стан, як 31 жовтня 2016 року, коли прийняв писки до тієї номер 23-29-2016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 
голосувати за його відділу Олександра Яківського особи з питань робочої комісії України. Прохована Дмитрія Бухгалтерів Кіпровського виступала до Сергія Юрійовича приблизно